Як ви сприймаєте зараз відсутність чіткої реакції Сполучених Штатів на те, що вчора сталося в Польщі, на російську дронову атаку вже по території країни НАТО? Ну, це розчарування, безумовно, Трампа, це провал, катастрофічний провал всієї американської політики щодо Росії в тім числі. Зокрема, цей напад російської безпілотників, який стався вчора вночі на Польщу, це є продовження тої червоної доріжки, яку заставив Трамп Путіну з Анкориджа, Аляски аж до Польщі. Це персональна відповідальність Трампа, в тому числі за те, що сталося в Польщі. Путін відчуває повну нездатність президента Сполучених Штатів Америки впливати на жодні процеси. Він не може вплинути на Китай, він не може вплинути на Індію, він не може вплинути на припинення ситуації в Ізраїлі, в Газі безпосередньо. Він зайняв дуже дивну позицію щодо успішності операції по знищенню ядерного проєкту в Ірані, за що і зняв свого начальника військової розвідки, який подав звіт зовсім інакше, який спростовує позиції і ілюзії Трампа. Трамп не може нічого зробити в Україні. Ну і ось, несучи ці всі отримуючи ці всі поразки зовнішньополітичні, безумовно, Путін це все спостерігає, вони це все читають, вони розуміють, що США як ніколи ослаблені своїм президентом. І оті 2 тижні, що Трамп надав Путіну нібито якогось того ультиматуму, уже 3-й тиждень минув, нічого від нього немає, жодної інформації. Він так і не зустрівся з європейськими лідерами, він так і не сформував свою позицію щодо санкцій і мит стосовно Росії і тих, хто купує російську нафту і газ, хоча продовжується нібито тиск, але такий віртуальний, тільки в ЗМІ, насправді нічого не робиться. Ну і Путін, дивлячись на це все, розуміє, що після того, як він побував на Алясці, в Цзяньцзіні, в Пекіні на військовому параді, він розуміє, поговорив з Моді, поговорив з Сі, і він розуміє, що зараз найкращий час продовжувати свою політику безкарно. І от вона здійснилася. Те, що це для наших телеглядачів була підготовлена місія стосовно виключно проти Польщі, що росіяни далі брешуть, що це випадковість, ми тут не при чому. Ну, в цих всіх безпілотниках знаходять додаткові паливні баки для дальності польоту, щоб збільшити ці безпілотники. Там немає, швидше всього, боєприпасу. За рахунок цього збільшили запас палива. Далі вставлені сімки польських телефонних компаній мобільного зв'язку. Надальше безпілотник залетів аж в Гдиню на Балтійське море за 500 кілометрів від кордону. Половина безпілотників залетіла десь з української території, ну а половину таки залетіло напряму, минаючи Україну, просто з Білорусі в Польщу. Всі ці фактори говорять винятково про те, що це була спланована акція. Ну, сімки польські і Балтійські країни повністю спростовують версію, що там реби якісь відігнали і так далі. Росіяни посилають свої безпілотники в Україну з українськими сімками, щоб здійснювати навігацію, точно координувати рух по українських вишках мобільного зв'язку. І потрібно українські сімки. А на території Польщі, безумовно, потрібно польські сімки. Ну і це все тільки підтверджує, що це спланована акція, це перевірка НАТО на здатність, нездатність, точніше буде правильно сказати, реагувати відповідно і не зможуть нічого відповісти, і ніяку 5-ту статтю ніхто нічого не задіє, бо Росія спеціально зробила провокацію такого рівня, що вона не дотягує до застосування 5-ї статті Вашингтонського договору. Ну, на сьогоднішній день, якщо Трамп так і не поговорив з президентом Польщі Каролем Навроцьким, хоча анонсувалася ця телефонна розмова, не ухвалено жодного принципового рішення, як ви вже правильно замітили, більше доби пройшло
чого Трамп не спроможний нічого прийняти якесь однозначне рішення щодо Кремля, бо він не хоче вводити санкції і мита проти Російської Федерації безпосередньо. Ну, партнери Польщі на односторонньому порядку, минаючи, грубо кажучи, взагалі інституції НАТО, надали Польщі свої додаткові засоби ППО. Так, Швеція надала свої засоби ППО, інші країни направили свої по одній там батареї ППО, щоб посилити. Але це такі двосторонні стосунки. Як інституція НАТО, на жаль, і США нічого не змогли надати станом на сьогодні і прийняти якісь рішення щодо посилення кордону Польщі, ну, східного флангу НАТО проти Росії, на жаль, немає. Можливо, їм потрібно ще час, будемо чекати найближчими днями, що відбудеться. Але, безумовно, Путін в Кремлі тріумфує, він радіє, дивлячись, спостерігаючи на таку нездатність НАТО і європейських політиків адекватно реагувати на ті виклики, які їх зачіпають напряму. Ну, на словах адекватних реакцій, в принципі, саме з Європи вистачає. І польські ключові політики, глава держави, глава уряду, міністр Сікорський добре коментують цю ситуацію. Знову ж таки, представники Європейського Союзу, Кая Каллас. Ми чуємо від єврокомісарів добрі коментарі. От навіть канцлер Німеччини, зачитаємо, Фрідріх Мерц, вважає, що Росія навмисно спровокувала НАТО, відправивши російські дрони в повітряний простір Польщі, як цитує Мерца Політіко. Цей інцидент Мерц назвав безрозсудною дією російського уряду, що є частиною тривалої серії провокацій, яку ми спостерігаємо вже кілька місяців в Балтійському регіоні, на східному фланзі НАТО в цілому. Дуже серйозна загроза миру у Європі. На словах все добре, але тут питання в тому, які дії будуть. Ну, бо Європа, вона дійсно один санкційний пакет за іншим ухвалює. Намагається вибудувати з Україною стійку програму виробництва зброї і боєприпасів, що ми бачимо за підсумками 30-го Рамштайну. Ця політика ведеться, зрештою. Однак без активної участі в США всі ці дії, вся ця політика виглядають неповними. Це не те, що Путіна зупинить. Ну, Путін розуміє, що якщо ви на дрон Гербера, який коштує $10 тисяч, використовуєте ракету повітря-повітря, яка коштує 2,5 мільйони, то значить цих дронів треба більше відправляти, аби виснажити європейську систему ППО, аби Європа вкладалася мільйонами і мільярдами виробництва тих же ракет, ППО, ну і відповідно ця гонка озброєнь і ці провокації будуть тривати. Така логіка подій нас чекає найближчим часом. Ну, і так, і ні. Найбільше Путін стратегічна мета – це розірвати союз, єдність між Сполученими Штатами Америки і Європи. Йому, на жаль, це вдається. І оце події в Польщі продемонстрували, що Америка якось самоусунулась. Вона взагалі не реагує, вона переключилася виключно на трагічні свої внутрішньополітичні ситуації, яка сталася вчора пов'язана з терористичним актом, але ще й до цього часу, більше 12 годин, Трамп мовчав. В той час, замість того, щоб реагувати, Трамп пішов в ресторан, потратив 2 години в ресторані, взагалі не реагуючи на події в Польщі. Розумієте, як союзники справжні так не поступають. Вони відміняють, скасовують всі свої зустрічі, все другорядне і зосереджуються, скликають Раду національної безпеки і оборони, умовно кажучи, викликають військових, розвідку, починають консультуватися, ведуть без перестанку телефонні розмови між Європою і Америкою, з усіма лідерами. Ви правильно сказали, що на двосторонній основі, от то, що я заявив, окремі країни відреагували дуже чітко. Але інституції, як ціла, як НАТО, на жаль, не і генеральний секретар НАТО Марк Рюте нічого вичерпного, такого зрозумілого сказати не зміг, тому що немає, саме головне, немає реакції, позиції Сполучених Штатів Америки. А без неї інституція стає некерована і не життєздатною. Вона не може прийняти ніякі рішення. Тому, безумовно, нам залишається тільки чекати, до чого доведе Трамп і його команда це рішення, як вона буде відповідати на загрози, які зараз є для східного флангу НАТО від Росії. Чи буде вона вводити санкції? Я сумніваюся, що він буде це. Він не робив це 8 місяців, Трамп, проти Росії. Я думаю, що і найближчі місяці, як мінімум до пізньої зими,
так як я говорив в усіх ваших інтерв'ю, він торгує індульгенцією на право продовження війни проти України, в тому числі у Путіна вже після Китаю і Аляски, я кажу, зносить дах, і він вже починає провокувати східний фланг НАТО. І він вчергове переконався, що і всі його провокації є безнаказані, безкарні, і що він далі може продовжувати і здійснювати ескалацію цих провокацій. І, на жаль, вони швидше всього в швидкому майбутньому все ж таки будуть. Тим більше на фоні загострення внутрішньополітичних в США вбивств політичних лідерів, а це не перше, до речі, політичний лідер вбивство. 3 місяці назад, ви пам'ятаєте, 7 депутатів, конгресменів вбили в штаті, і це були демократи. І республіканці десь так зрадно тішилися, а демократи заявляли, що ми не залишимо це вбивство непокараним, ми не забудемо це. І от зараз вбивають якогось молодіжного лідера республіканців. І не виключно, що це є продовження тої серії, хтось хоче загострити боротьбу між демократами і республіканцями в Сполучених Штатах Америки напередодні до виборів, проміжних виборів Сполучених Штатів Америки в листопаді наступного року до повного максимуму, до піку, щоб розколоти країну, як вона і була вже розколена під час виборів, но після виборів за ці 8 місяців трошки почала заспокоювати ситуація. І от знову хтось її розпалює. Чи це випадковість? Дуже сумнівно. Мені здається, що тут може бути десь далеко, не хочу всякі теорії заговору розказувати, але не виключно, що це може бути і російський слід, який спеціально провокує ворожнечу між демократами і республіканцями напередодні виборів Сполучених Штатів Америки, щоб у Америки не було часу і бажання займатися зовнішньою політикою, займатися Україною, займатися Росією, а щоб вони зранку до ночі думали тільки про свої внутрішньополітичні ситуації і нікуди не всувало свій ніс в європейську політику, що дуже хоче Кремль. Тому тут якось, якщо це співпадіння, то дуже дивне співпадіння. Якщо це спецоперація, то вона достатньо вдала спецоперація, яка загострює внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатів Америки, і все це погано б'є по Україні. Ми від цього точно нічого позитивного не отримуємо. Вбивства всередині нашої країни, і це явно російський слід, це явно російські спецоперації, як це було у випадку нещодавньому із Андрієм Парубієм у Львові. Це вже зрозуміло, що абсолютно вбивця був натхненний Росією, керований Росією, і спрямована його рука із пістолетом була російською агентурою, російськими спецслужбами. Що стосується Сполучених Штатів, поки що не зрозуміло, бо вбивцю не затримано, але дійсно вже оці реперкусії, відлуння, трактування того, що сталося, вони мають чіткий політичний відтінок, і це справді поширення, розширення тієї прірви, того розколу, який існує в американському суспільстві, воно очевидне. Реакції на те, що сталося, є різні. Деякі з них я вже озвучив. Мене здивувала, наприклад, реакція Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра Великої Британії, який сам є консерватором. Він назвав трампіста і, зрештою, з нашої точки зору, поширювача брехні про Україну Чарлі Кірка мучеником за свободу слова. От я зацитую те, що Джонсон в соцмережах написав. Вбивство Чарлі Кірка – це трагедія і ознака крайнього відчаю, боєгузтва тих, хто не зміг перемогти його в аргументах. Чарлі Кірка вбили не за пропагування екстремістських поглядів, бо він їх не мав. Його вбили за те, що він говорив речі, які вважалися простим здоровим глуздом. Його вбили тому, що він мав мужність відкрито виступати за розумні думки, які поділяють мільйони звичайних людей, як у США, так і в Великій Британії. Світ отримав нового, осяйного мученика за свободу слова. Ну, мучеником за свободу слова я Чарлі Кірка би ніяк не назвав. Він був пропагандистом, звісно, яскравим, талановитим пропагандистом, але пропагандистом із цього протрампійського табору, і чого він, в принципі, і не приховував. Пропагандисти у Сполучених Штатах, зрештою, є різні, є там крайньо ліві пропагандисти, які теж втрачають береги абсолютно у своїй критиці, своїх ідеологічних координатах і системах, але є й такі, як Чарлі Кірк, які, насправді, теж дуже багато
шкоди зробили своєю інформаційною діяльністю, що знову ж таки не є причиною для політичних вбивств, хочеться підкреслити. Але от Ілон Маск, він написав значно менше, ніж Борис Джонсон, він написав «Ліві партія вбивця». Ліві партія вбивця, тобто знову ж таки Маск провокує оце ідеологічне протистояння. Одні мають вбивати інших, стріляти в інших. Тут якраз показовою є інша реакція Гевіна Ньюсома, який представляє Каліфорнію, є губернатором від демократів, і він якраз заявив, що це неприпустимо, це огидно взагалі вдаватися до політичного насильства, стрілянини, замахів. Це має бути абсолютно забороненим в Сполучених Штатах. Треба шукати порозуміння. Чи такі от слова голосу розуму, які звучать від цього політика, вони будуть мати перевагу у цій ситуації, яка зараз в американському політичному ландшафті склалася? Чи такі, як перепрошую, Ілон Маск і ті, хто закликає до зведення порахунків, до ідеологічної політичної війни, вони зараз беруть гору і ініціатива на їхньому боці? Дивіться, Бориса Джонсона чітко зрозуміло, це політична кон'юнктура. Він хотів зіграти на трагедії в Сполучених Штатах Америки, знаючи, що це близький, умовно кажучи, майже друг Трампа. А у Бориса Джонсона свої дуже гарні стосунки з Трампом. Не будучи вже прем'єр-міністром, він спокійно прилітав в Мар-а-Лаго. Трамп його приймав як шанованого гостя. Вони там декілька днів побули спільно разом. І от він хоче далі продовжувати цю дружбу. Йому треба було засвітитися на радарах Трампа, щоб він висловив співчуття таке в угоду Трампу, тим більше після того, як Трамп уже зробив свою заяву. І от він вдогонку до цього, щоб залишатися, ще раз кажу, в полі зору Трампа, що він його близький союзник, що вони на одній хвилі. І тут все зрозуміло з Борисом Джонсоном, бо він ще хоче зайти повторно в політику, він хоче ще і є такі позиції, що він може бути наступним прем'єр-міністром Великої Британії, не виключено цього, точніше він не виключає цього. А ми вже подивимося, як складеться ситуація, тому що не народжуються зірки, щось не везе ні лейбористам, ні консерваторам в Британії на серйозних потужних вождів рівні Маргарет Тетчер, як мінімум. А щодо, ви правильно сказали, щодо губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, він сповідує розумну, прагматичну політику, бо готується до виборів, і він розуміє, що йому треба буде балотуватися, зустрічатися, в тому числі з десятками, сотнями тисяч виборців. А Каліфорнія тільки одна, це величезний штат, 40 мільйонів чоловік, а всі Сполучені Штати Америки, якщо він буде зареєстрований кандидатом в президенти США від демократів, виграє праймеріс наступні в 27-28 році виборча кампанія, то він безумовно хоче застерегтися, щоб ніяких політичних вбивств більше не було, бо йому треба зустрічатися з мільйонами американців, він буде відкритий до цього. І при сучасних умовах і розвитку зброї вбити політика тепер уже не так то й складно. Він не буде мати такої охорони, як має зараз Трамп. І ми пам'ятаємо, що Трамп мав охорону від Байдена, і то вона його не захистила на передвиборчому мітингу. В нього стрілив там 17-річний юнак, попав нібито в ухо. Стосовно Маска. Маск є Маском. Нічого дивного в його свідомості туди важко залізти, як і в голову Трампа. Там не зрозуміло, які процеси відбуваються, мається на увазі суто політичні. Я не буду коментувати його розробки високотехнологічні 21 століття, яким всім іншим країнам дуже далеко до того, що робить Маск. Але от його політичні дурниці, що його занесло в політику, він цим все знищив і от уже довів ситуацію до того, що він уже навіть зійшов з першого рядка найбагатших людей в світі, його вже обігнав власник Корвало, корпорація, яка вже навіть виходить в лідери і швидше всього закріпиться на першому місці дуже сильно. Тому серед американських політиків ми вже з вами переконалися, що все оточення Трампа, не хочу знову нашим телеглядачам псувати настрій, це по суті одні дегенерати і фріки, там дуже дивно
рідко можна знайти якусь розумну, адекватну людину, не так багато в тому середовищі, я би сказав, тільки Скотт Бесант і Марк Рубіо, держсекретар і міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, які суттєво відрізняються на фоні тої сірості і неадекватності, яка оточує Трампа, яка повністю задовільняє всі його хотілки, і саме таких він вибирав для себе. Йому з ними зручно, вони йому не апелюють, вони з ним не сперечаються, вони тільки піддакують. Це то, що хоче Трамп. Ну і Америку Трамп заведе, на жаль, якщо не до громадянської війни, то до дуже сильного загострення внутрішньополітичної ситуації. Вже зараз і під час виборів ми будемо бачити, чим це закінчиться. І ще невідомо, як відбудуться вибори, чи будуть вони чесні, прозорі, демократичні, чи він буде вводити в ключових демократичних штатах особливий стан, типу військовий стан, щоб нав'язати свої результати виборів і сфальшувати перемогу демократів над республіканцями.